Краса Прилуцького краю вражає та захоплює. Однак прилучани найчарівнішою родзинкою вважають річку Удай. Вона має свої легенди та таємниці. Деякі містяни навіть не здогадуються про ці історії. В одній із таких розповідається про затонуле скіфське золото, яке покоїться на дні Удаю, а в іншій, що річка утворилася від сліз дочки князя, яка від самотності та відчаю багато плакала. Під час грози Удай вирує та показує свою силу. У сонячну ж погоду річка несе крізь степи свої води від витоку до гирла, а життя вирує і у воді, і на березі. Ось і телеканал «Прилуки» вирушив на прогулянку річкою на катері, яку влаштував підприємець Олексій Гавриш. І зараз ми покажемо всю красу нашого рідного Удаю. Кожного року прилучани та гості міста із задоволенням насолоджуються відпочинком на Удаї. На березі річки часто можна побачити рибалок, дорослих та дітлахів, які відпочивають у спекотну погоду біля води, та рятувальників, які контролюють ситуацію біля водойми. Прилучани з радістю проводять своє дозвілля на річці, адже вона – своє рідне місце сили. У нерозривному єднанні з матінкою природою дає можливість підзарядитися енергією, відпочити душею і тілом, насолодитися неповторною естетикою місцевих пейзажів. Мені подобається. Тут можна купатися, плавати. І тут дуже добре відпочивати, бо тут можна на сонечку полежати. Ми частенько відпочиваємо. Відпочиваю з внуком Ільєю. Йому дуже подобається. Учимося плавати. Так що все добре. Ми достатньо часто відпочиваємо, тому що у нас двоє дітей. Хочеться, щоб вони насолодилися природою, водою, поки гарна погода. В принципі, гарно подобається, вода чистенька. Подобається відпочинок. Все добре. Дякую міській раді за те, що стільки роблять багато для міста. Вкладають всі кошти і зусилля для того, щоб мешканцям нашого міста жилось краще. Ми з дитиною дуже часто відвідуємо міський пляж. Дякуємо за пісок, бо піска тут не було. Наші чоловіки розкидали тут пісочок. Набагато краще. Аби прилучани та гості міста мали повноцінне та комфортне місце відпочинку біля головної артерії нашого краю, місто взяло курс на відродження річки Удай. Відтак, ще у 2017 році управлінською командою «Прилук» на чолі з міським головою Ольгою Попенко розпочато реалізацію масштабного проєкту з поліпшення технічного стану річки Удай. Станом на даний час по річці Удай виконані роботи в 2020 році по формуванню берегових смуг, по поглибленню на ділянці 1,5 кілометрів і частково по старому руслу, там десь метрів 200. Але ж це всього-навсього менше четверті обсягу робіт, передбаченого проєктом. Проєкт передбачає цілий комплекс робіт по берегоукріпленню, по благоустрою облаштування берегових смуг. Навіть питання поглиблення, воно не завершено до проектних, як говорять, відміток, воно ще потребує подальшої роботи. Краще стало, я розумію, краще стало. Більше місця. Так що, я думаю, нормально. Стало набагато краще, і водичка чистенька така. Дякуємо нашому меру, то що він молодець, зробив хорошо для нас, для отдихаючих. Ольги Михайловні, да? Велике спасибо за її організацію. Нагадаємо, даний проект фінансується як за рахунок коштів з міського бюджету, так і з обласного. Ми працюємо по обласній програмі, по
міські програми. Програми ці на сьогоднішній день всі затверджені. І обласна програма до 27-го року діє, і районна програма затверджена на 22-23 рік. Ну, зрозуміло, що стан справ з війною в багатьох питаннях нас обмежує, але ж ми хотіли б, щоб такі проекти, які створюють кругом, які здатні створювати кругом себе інфраструктуру, вони навіть в обмежених наших можливостях не призупинялись. Водночас відродження річки Удай у перспективі матиме чудовий потенціал у контексті розбудови інфраструктури нашого міста. Це не тільки пляж, не тільки зона відпочинку, це й кемпінги, територія велика, вона дозволяє це. Це і виробничі там можуть бути відповідного цільового призначення, допустим, чому б не виділити якийсь кусок території і не влаштувати там якесь рибне господарство. Ми бачили перспективу таку, що будуть формуватися зони відпочинку, ну, скажімо так, соціальні, громадські, де місто повинно знайти можливість забезпечити там людям умови. Є у нас ще великі території, які можуть бути реалізовані на засадах державного приватного партнерства, де можуть залучатися різні кошти і під різні проекти. Відпочинок на річці Удай і зараз користується популярністю. Проте у найближчому майбутньому, після реалізації проєкту, відпочинок стане ще комфортнішим та цікавішим. Надіємося, що наша мерія, наша влада буде більше влажувати, вкладати в місце відпочинку, адже це для наших діточок. Ми надіємося на краще, що тут буде Аркадія, як в Одесі. Рекомендовано територіальним громадам не хвататися за дрібненькі проекти, не розпилятися, як говорять, по листочках, а свою увагу концентрувати над інфраструктурними проектами. А ми їх маємо при Луках. І втрачати ті результати, яких ми вже досягли в цьому напрямку, нам би не хотілося.